Так виглядатимуть майбутні катери прикордонників. Це маневрений патрульний корабель довжиною 32 метри з легкого алюмінію, який розвиває швидкість до 30 вузлів. Проєкт розрахований на 3 роки. За цей час мають побудувати 20 катерів. Ми отримуємо кораблі наразі без озброєння. Підбір озброєння зараз відбувається. Ця процедура закрита, вибачте, я зараз не можу її озвучувати. Використовуватися буде, звичайно, ці 20 патрульних кораблів як в Чорному морі, так і в Азовському. По всіх теренах нашої морської держави. За умовами міжурядової угоди, чверть замовлення за французькими технологіями виконає Миколаївський завод «Нібулон». Загалом 5 суден. Інші 15 – французька компанія «Осієй». Вартість проєкту – 136,5 мільйони євро. Насправді, ця модель була обрана численними країнами для використання на потреби захисту своїх кордонів. З огляду на ті чудові характеристики, якими вона володіє, з точки зору економічності, функціонування, використання і обслуговування. Директор «Нібулону» Олексій Водатурський влаштував представникам французької компанії екскурсію заводом, аби показати потужності підприємства. Гостям показали цехи, де виготовляються елементи суден та готові барші й кораблі. Ми можемо працювати з алюмінієм, і ми покажемо зразки, як ми варимо алюмінієм. Тому що наші катера з алюмінієвого морського алюмінієм. Це спеціальна технологія, тут два варіанти. Починаємо. Давайте. Очі, зварка. Коли вони побачать, ви говорите, там вас присварить алюмінієм? Ну, показуйте, що у вас вийшло. Після екскурсії сторони підписали контракт та меморандум про порозуміння. З боку судобудівного заводу «Нібулон» підписує генеральний директор заводу Олексій Водатурський. З боку компанії «Осія» меморандум підписує головний виконавчий директор Ролан Жосар. Що для нас цей проект? Для нас це доступ до сучасної технології праці з алюмінієм, для нас це розбудова нових сучасних суден, для нас це можливість в майбутньому будувати катамарани різного класу, для нас це можливість будувати судна військові і судна громадянські, гражданські, будь-якого призначення, спеціального призначення суда любого класу. Ми маємо сьогодні дві унікальні лінії для обробки як чорного, так і металу з алюмінію. І ми справимося з цією задачею. Контракт включає в себе 51% позика пулу провідних європейських банків, 34% – казначейська позика уряду Франції та 15% – це гроші державного бюджету, які вже передбачені у проєкті бюджету на 2020 рік. Сьогодні ми починаємо проєкт спільно з французькою стороною, компанією OCA. Проєкт, який ми готували 2 роки і який сьогодні стартував. Проєкт, який ратифікований парламентом, який схвалив президент Зеленський і прем'єр-міністр Шмигаль. І ми сьогодні зробили формальний акт і заклали основи. Проєкт будівництва катерів має на меті посилити обороноздатність України та захист морського кордону. Роботи розпочнуться після того, як українська сторона перерахує кошти компанії «Осієй». Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.